Доброго ранку! В ефірі інформаційний випуск вівторка, 10 липня. Студії ведуча Світлана Поробок. Презентація книги «Омбре над темрявою і світлом» письменниці Лори Підгірної з Кам'янця-Подільського відбудеться сьогодні в Хмельницькій міській центральній бібліотеці. Про це повідомила її директор Тамара Козицька. За її словами, це третя введена автором книга із серії «Пригоди Марка Шведа». Роман став лауреатом міжнародного конкурсу «Коронація слова» у 2017 році. Під час презентації продемонструють анімацію на основі сюжету книги. Велосипедисти-аматори з Хмельницького різного віку і професії влаштували велотур історичними місцями області. Подолали 300 кілометрів за 3 дні. Велотур стартував у Хмельницькому і пролягав через Ярмолинецький, Дунаєвецький, Кам'янець-Подільський райони, в Хотин Чернівецької області та в зворотньому напрямку. І на старті плани довелося змінити, каже ініціатор та організатор туру Віктор Орєхов. Нас підвів залізничний транспорт. Ми планували під'їхати електричкою, але виявилося, що того дня електрички немає і довелося нам їхати своїм ходом до Бакоти. Через Дунаївці 130 кілометрів нашими фронтовими дорогами розбитими, але в Бакоті була чудова погода, прозора вода, ми були зачаровані. А наступного дня поїхали в Кам'янець-Подільський, далі в Хотинську фортецю. Хотин, посетили Хотинську крепость. Получилось інтересно і весело. Всі витримали, вийшло цікаво і весело. Втомилися трохи, але хай жалкують ті, хто з нами не поїхав. За 3 дні велосипедисти без спеціальної підготовки подолали 300 кілометрів, рухалися швидкістю 20-25 кілометрів за годину. Садівник за фахом Віталій Демянишин каже, без спеціальної підготовки було важко. Я так далеко ніколи не їздив. Перший день, коли ми проїхали 123 кілометри від Хмельницького до Бакоти, було трошки важко. А вже наступні дні і пробіг був трохи менший, втягнувся. Ми подорожували 3 дні, я порахував, і 8 годин. Наша подорож зайняла 3 дні і 8 годин. Таке враження, от ніби мене не було вдома як мінімум місяць. Тобто десь я місяць прожив життя. Репортаж про велотур 300 кілометрів за 3 дні ви побачите в наших наступних випусках новин. Нечистоти в черговий раз скинули в річку Случу красилою. Про це нам розповіла місцева жителька Наталія Вишневська. За її словами, про випадок повідомили представників Держекоінспекції в Хмельницькій області. Результати аналізів води у Случі стануть відомі до кінця тижня. Хто може бути причетним до скиду нечистоту річку, дізнавалася наша кореспондентка Дарина Денисенко. Подробиці в наших вечірніх випусках новин. І сьогодні не буде води у 3 хмельницьких локаціях. Про це повідомив директор комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Віталій Кавун. За його словами, вода буде відсутня у будинках житлових масивів «Агора», «Барви» та «Парковий». Все через заплановані роботи з приєднання водопровідних мереж на вулиці Січових Стрільців. У чемпіонаті області з класичного жиму лежачі визначилися переможці. Змагалися в цій силовій вправі юнаки та дівчата, юніори і юніорки, чоловіки і жінки і ветерани спорту. Всіх вагових категорій було 35, тож і чемпіонів така ж кількість, повідомив генеральний секретар обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков. За підсумками змагань, які відбувалися впродовж 2 днів у селі Рудківці Новоушицького району, сформують збірну області для виступу на чемпіонаті України з класичного жиму лежачі. Національні змагання відбудуться в листопаді в Коломиї Івано-Франківської області. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30. Тоді і зустрінемося. We'll be right back.